Так, одним словом, нікуди ми не поїхали. Вася придумав щось з лопатою, зробив і от вирив вже скільки, що це за пісок? Ні, це ще родючий. Це ще родючий, да? Це ще не пісок. А от бачу вже, да? Там вже. Угу. Так, от скільки вже Вася вирив. Тут, може тут по пояс. Якщо в цю ямку стане, то вже йому по пояс. Сюди пісок, сюди ще та родюча земля. На окремі кучки кладемо. Нам пригодиться ще та земля. Це пісок. От так от. Так, ми сьогодні знов тут. От мій коханий купив собі забавку нову. Купив собі зварювальний апарат. Класний такий апарат. Ось такий от він виглядає на коробці. Все. Будемо робити скоро. Що, коханий, будемо робити в першу чергу з нього? Буду. Буду. Точніше домик. Малесенький. Для хранення інструменту. Так, сонце? І ось сьогодні приїжджаємо, а тут у нас... Ой, чуть не впала. Тут у нас кріт наробив нам вночі куролесів. От наробив, що взяв родючий ґрунт сюди, скинув нам. Облаву зробив. Так, ми починаємо рити траншеї. Окопи. Так що, потихеньку справи йдуть. Фу, це я рила, тільки що, вже замучилася, все більше не буду рити, поняла, це не моє це. І тут я рию. Вася знімає верхній слой, а я далі родючий знімаю слой до піска, потім буде він сам. Про сонце? В общем, вот так вот. Она работает. Наша мечта сбывается, не, солнце? Мечта сбывается. И не сбывается. А все, что кажется. Я дальше не знаю. Порой ерунда. Да. Коротше, думаємо ми собі тут, мечтали ми давно так про цей будинок, про це все. Аж не віриться деколи. Коли дивишся, вроді бери, вже в житті траншеї, вже початок почався. І взагалі якось тяжко, звісно. Але якщо кусочком за кусочком, прасанц, то можна і слона з'їсти. Ну, то сонце не тяжко, мені щось сьогодні тяжко. Може я вже замучилась трошки. Ти вже там, диви, як трактор яму викопала. Ну, я рила і нарила. Так що, я рила і нарила. Ось такі варіати. Це мене завжди тягне якусь авантюру. Каже, я чувствую, що мене опять в якусь авантюру втягнуло. Ну, в смислі, з домом. Каже, чого? Це наша мечта. Чи то це і твоя мечта, просто це? Так.
Так що мрії збуваються, але по чуть-чуть збуваються. Не все зразу. Зразу от, щось у нас не буває так от. Так, коханий? Від радості підтисну. Так, не витримав би тих благословінь. Да. В общем, вот так вот. Ось продовжую робити розмітку основних углей про сонце. Це буде ширина траншеї 40. Ось такий буде дом. Величезний виходить. Ого! Що-то я ще не привикла до такого. Треба привизвикнути з такою думкою, що це буде великий будинок. Порівняно з моєю однокімнатною квартирою. Вася взяв і попалив все сіно. Трохи переживаю, коли так палить. Нічого, все добре. Тут всі бачу так палять. Ну, не сіно, сіно вони збираються, ми городські палимо сіно. Там попалили, але мені не подобається вигляд, звісно, тепер. Вася каже, що все добре. Так що тут ще кучку лишили, щоб ховати якісь там лопати. В принципі, ми так зрозуміли, тут ніхто нам нічого не покраде, але, в общем, що на сьогодні зроблено? Так, от Вася ще вже подочищав трошки. Це поки що на сьогодні. Сьогодні ми знову на участку, але сьогодні ми вже не самі. У нас прибавилось. Руслан наш сьогодні копає з Максом. От Макс. Макс, привіт! Помощнички. В общем, от наш Руслан починає третю сторону. Так, вітер дує. Вот. Що, Руслан, тяжко йде? Нормально. В общем, починаємо третю сторону. А там Макс, вот, зажигає. А маєш 999? До обіду. Так. 999, як застрибаєш, в мене 20. Макс, до обіду справишся? Давай. А якщо два рази по 999, то 40. Нога не болить, не прав? Тільки що нога боліла, так?
Йдемо сюди. Так, ми коли всі разом, то вже скоро буде 4 сторони у нас. О, ось так. Потім будемо ще далі углублятись. 20 гривень, можу сказати. Ми приїхали на участок, але я боюся, тому що в нас така гроза. Зараз буде Вася мусить сам працювати. Тут все сижу в машині, сижу собі і переживаю. От, назаді. Вася сам працює. Я йому відміряла все, що змогла, і втікла сюди. Зараз таке буде щось страшне. Я дуже боюсь грози просто. А так взагалі дуже багато сьогодні роботи проробив нам Руслан, допоміг. Дуже сильно дякуємо Руслану. І Максик був сьогодні з нами тут. Так що ми думали, сьогодні після обіду приїдемо, що щось поробимо. І от я сиджу в машині, боюсь. Подивимось. Якщо гроза пройде, то буде добре. Бо доща ми не боїмося, ми дощ навпаки хочемо. Так, в нас вже почалося грозове штормове, тобто. Ось вже вигнав дощ. Намок, так? Ого. В общем, під такий дощ ми попали. Так от, там така хмара страшна. Трошки понакривали. Я не боюсь доща, ми під дощем могли навіть працювати, але я боюсь грози. Незручно, так? Ну так, воно, звісно, коли лиє так, то теж не будеш працювати. В общем, отак от. Мурчик, що ми робимо? Чекаємо. Чекаємо, так, трошки? Ого. Кільтри. Ну, швидко йде, я думаю, воно швидко Так? закінчиться. Може воно пройде? Може Такий, перечекаємо? Полоса, бачиш, як воно швидко йде. Угу. Кажуть татари і За вікном дощ, ми слухаємо нашого президента і валяємося на кріслі. От ми тут такі полягали собі. Може перечекаємо дощ і будемо далі працювати. От наш президент Туреччини. В Туреччині ми дивимося його промову про Крим. Так що за вікном красота, нам не страшно.
Правда, сонце? Коли ми в своєму доміку, нам не страшно. О, блискавка. Все, мені страшно. Дивися туди. Да? Добре. Все. Ух-ух-ух. Оце ми попали. Лиє так, що нічого не чути. Да? Слава Богу, за наш домик. Наш малесенький домик на колесиках, в якому ми собі змогли заховатися. В общем, навіть не знаю, що нам робити. Мурчик прям. Сидимо, чекаємо трошки. Будемо все-таки їхати. Ой, боже мій, яка блискавка. Накрили нашу траншею. Чим могли, то їдемо, коротше. Це буде нереально. Сьогодні зарядилось на цілий вечір, так поняла. Все, поїхали.